Так, я представляю наші студії сьогодні Катерина Стоколяс та Роман Максименко, автори проєкту «Острівець безпеки» та підняті пішохідні переходи на вулицях міста Миколаєва та «Врятуй пішохода». Доброго ранку вам. Отже, такий важливий проєкт, доволі актуальний для нашого міста, бо часто в новинах читаємо сумні, ну дійсно є сайти і новини, що стають такі біди у нас в Миколаєві. Отже, ну, по-перше, читаю, що вирішили встановити біля Велмарту, що ми знаємо, магазину ось на тому розі, на тому переході. Чому саме це місце обрали? От, можливо, якась і була саме причина? Вибрали це місце не случайно. В основному, це, мабуть, найширокий переход пішохідний. Вот, движение очень интенсивное, и, ну, действительно, автовокзал с одной стороны, рынок с другой стороны, трафик просто огромный, людей переходить очень некомфортно. Я думаю, что каждый житель Николаева обязательно там переходил когда-либо дорогу, либо это делает очень часто, потому что все-таки автовокзал, да, это ворота города. В связи с этим, вот именно там, потому что, представьте, вы перешли одну полосу, вот в одну сторону движение, там остановились машины, либо еще не остановились, вы ждете, пока не остановятся. Сзади вас уже поехали, поехал какой-нибудь огромный КамАЗ, но действительно некомфортно, когда вот он за спиной проезжает, мало ли, он зацепит, может его кто-нибудь в это время немножко подрежет, ему надо будет вильнуть, да. Вот, поэтому островок безопасности – это просто очень необходимая вещь. Давайте розбиратися, я буду продовжувати нашу розмову, зачитувати питання від глядачів. От хочуть розбиратися, що таке острівці безпеки. Дійсно, вони так необхідні. Ну, не всі свідомо розуміють, що це. Це перше запитання. Одразу, якщо можна, друге – про ваш проєкт більш детально. Я знаю, у вас багато вже, Катерино, було проєктів, але всі вони про безпечне місто. І ви мені казали, що безпечне місто в першу чергу – це безпека на дорогах. Прокоментуйте і більш детально про ваш проєкт. Ну, взагалі, якщо говорити про безпеку, так, от комплексно, що таке безпека? Це і освітлення на вулицях, і коли нема там агресивних бродячих собак на вулиці, коли людям комфортно. І дороги, безпека на дорогах, це теж в комплекс цей входить, безпека на вулицях міста. Острівець безпеки. За новими правилами ДБН острівці безпеки прописані, і на нерегульованих пішохідних переходах вони мають бути. І, ну, для нас в інших містах вже така практика є, в інших містах їх вже встановлюють, і острівці безпеки, і підвищені пішохідні переходи. У нас цього ще нема, і треба, щоб хтось це розпочав. От треба дати поштовх, щоб подивитися, як воно працює, чи варто робити, тому що насправді це ж не тільки на автовокзалі у нас такі місця є. У нас є багато таких місць, де можна встановити, і треба встановити ці острівці безпеки. Але треба показати, от як воно може бути, має бути, і тоді вже там з поліцією, з ЖКХ вирішувати, де їх можна встановлювати ще. І ми, коли говорили, була засідала конкурсна комісія про острівець безпеки, про підняті пішохідні переходи, то казали, що це як іміджевий проєкт, що треба спробувати і не боятися спробувати. Так, треба розпочати. І взагалі-то, ну от як ми говорили з Ромою, що це має бути не в бюджеті громадському, це має бути в бюджеті міста закладено. Але розпочнемо, давайте спочатку так. Тут має бути не просто ідея, так, а вже так. Має бути десь комплексна закладено. Комплексна програма і при ремонті доріг, і коли там нова закладається, що це треба все враховувати і ставити. Ну, якщо читати державні будівельні норми, там же ж прописано, що мають бути ці острівця безпеки на нерегульованих пішоходах. Як в Миколаєві планується? Це буде на регульованих чи нерегульованих пішоходах? Ну, поліція своє слово скаже вже. Так, тобто це від них залежить, правильно? Пізніше, ну, від них також, вони мають сказати своє останнє слово. Але я думаю, і колеги мої говорили, що навіть ті люди, які ремонтують дороги, вони вже самі доходять до того, що їх треба ставити, ці острівці безпеки. Ну, а про підвищені пішохідні переходи тут і мови бути не може, тому що лежачі поліцейські мають відійти в минуле. Он Рома, як автомобіліст, може сказати, що це незручно для всіх і для автомобілістів в першу чергу.
Як ви взагалі плануєте це його впровадження, цього проєкту? Ось, ну от виграли, так? Давайте помріємо так, отримали проєкт ось цей, отримали дозволення. Як далі, от як будете планувати далі це все впровадження? Можливо, які наступні місця, там, якщо автовокзал, там відійдемо, де ще такі от. Так, давайте спочатку. Так, давайте спочатку тут, коли ми виграємо. От, я думаю, що це треба просто йти і далі консультуватися з тими структурами, які за це відповідальні, просто пропонувати їм продовжувати це робити і вимагати, ну, це ставити, тому що це дійсно потрібно. Тому що не може, ну, дорога, вона і так небезпечна, але ми маємо зменшити всі ці ризики і зробити її комфортною для всіх. І для автомобілістів, і для пішоходів, і для маломобільних груп населення, і для велосипедистів, ну, для всіх учасників дорожнього руху. На даному етапі, так, да, наша задача все-таки дати імпульс, от такий толчок, да, к тому, щоб це почалось у нас в місті. Вот. А далі вже непосредственно повинні займатися і служба ЖКХ, і міський совет, да, вже розвитком цієї теми. Які часові рамки? От зараз голосування, потім, якщо виграєте, дай Боже, які часові рамки, от, що ми будемо мати вже втілений в дію ваш проєкт? Я дуже сподіваюся, що це от запитання в 2020 году вже повинно бути. 2020 рік, ну, от, хто запитував, я думаю, зараз розуміє, і чого таке запитання, от, дійсно, люди сподіваються, що дійсно це зменшить число ДТП на пішохідних переходах. Тобто, що відсоток цього обов'язково буде, зменшить, допоможе цей проєкт зменшити, це дуже хвилює людей, тобто. Да, обязательно, потому что островок безопасности в первую очередь он действительно обеспечивает безопасность от автомобиля, от случайного наезда на пешехода. Во-вторых, это зона комфорта пешехода, там, где он будет уверен, что с ним ничего не произойдет. А поднятые пешеходные переходы, тем более, как бы, это действительно интересно и пешеходам, и автомобилистам, потому что, дорогие автомобилисты, вот, действительно, вот, насколько будет приятнее ездить по этим пешеходным переходам поднятым. Вот, одно удовольствие их переезжать. Вот, то есть и более щадяще для подвески автомобиля, вот, и комфорт в автомобиле намного, вот, удобнее. А пешеходов, из-за того, что он поднят, и пешеходов видно больше, да, дай бог, чтобы они были еще освещены. Вот, это действительно, это безопасность и тех, и других. Це ще таке проблема ще нашого міста, освітлення, так, на дорогах, це теж виникають проблеми з цим. У нас є взагалі ролик вашого проєкту, от те, що ви подавали, от щоб люди дізналися, я думаю, варто з ним познайомитися нашим глядачам, якщо ви ще не бачили його, давайте подивимось ролик проєкту «Острівець безпеки». Дорогі ніколаївці, кожен день ми з вами огромне кількість разів пересікаємо проїжджу частину. Переходим через пешеходные переходы, либо же, находясь за рулем, тоже являемся участниками дорожного движения. Дорога является зоной повышенной опасности и для водителей, и для пешеходов. Наша цель – сделать дороги как можно более безопасными. Тому ми запропонували на громадський бюджет міста комплексний проєкт під номером 24 «Острівець безпеки та підвищені пішохідні переходи по вулицях Миколаєва. Врятуй пішохода». Автолюбители Николаева, сколько уже можно прыгать через лежачих полицейских, гробить свою подвеску? Давайте наконец-то сделаем европейские поднятые пешеходные переходы, которые будут более безопасны и для автолюбителей, и для пешеходов. Щоб підтримати наш проєкт, заходьте на сайт міськради в розділ «Громадський бюджет» і голосуйте за номер 24. Нам дуже потрібні ваші голоси і ваша підтримка. Давайте разом зробимо наше місто безпечним. І голосуємо за номер 24, і тепер навіть побачили, як це все буде виглядати, щоб люди зрозуміли, ті, хто, можливо, послухали, то і побачили, як воно буде на практиці. І зараз ще таке прохання до вас, чи запитання. Якщо ви займаєтеся такими проектами щодо пішохідних переходів, чи не хочете ви зробити карту пішохідних переходів, які є потенційно небезпечні для життя і здоров'я міст? Чи можна буде таке очікувати від вас, тому що люди хвилюються, дійсно, можливо, як розпорядити, чи пішки йти, чи машину брати. Ну, от, прокоментуйте це, будь ласка. Это прекрасная идея, да. Это надо делать совместно с управлением ЖКХ и с управлением полиции.
Тобто може таке бути, так? Тобто вся інформація в основному у них знаходиться, да, це просто треба структурувати. І нещодавно був презентація, ну, пару місяців тому була презентація компанії, яка займається мобільністю і, господи, як це називається, забула. Розробка транспортної стратегії. Так, хлопці роблять розробку, так. І там вони говорили, що у нас по місту все рівномірно, оці всі ДТП, нема таких, що там нема зовсім ДТП, а тут дуже багато. У нас рівномірно все розподілено по місту, тому я думаю, що таких точок буде багато. Це дуже класна, до речі, ідея, треба про це подумати і дійсно зробити. І якщо ті люди, які це написали, приєднаються до нас, то це буде дуже чудово, тому що легше, да, збирати інформацію, коли люди по своїх районах точно знають, де там, які в них є проблемні зони, ділянки. Ну, ми вам дякуємо, сподіваюся, що ваш проєкт буде виграшним. Їх дуже багато, знаєте, так читаєш і той хороший, але треба розпочинати. Да? Я думаю, що ви будете такими зачинателими, розпочнете, а далі вже буде. І думаю, що міністерство вас цьому підтримує, принаймні вони про це говорять. Дякуємо вам. Спасибо. Дякуємо. Ну, я нагадаю, Катерина Стоколяста, Роман Максименко, автори проєкту «Острівець безпеки та підняті пішохідні переходи на вулицях міста Миколаїв. Врятуй пішохода» були сьогодні у нас в гостях. Голосуйте за номер 24, за проєкт 24, бо проєкт дійсно крутий. Я бажаю вам успіху і, можливо, натхнення на нові якісь ідеї. Ось вам вже і глядачі наші підкидують ідеї. Так, і я буду сподіватися, навіть якщо, можливо, не пройде, але щоб міська рада підтримала, бо це дійсно необхідний проєкт. Дякую вам.